Без загиблих минула ця доба на передовій, тоді як напередодні там загинуло одразу четверо українських бійців. Сьогодні лише один поранений. Військовик постраждав під час обстрілу під Авдіївкою. Там бойовики гатили по українських позиціях з кулеметів та стрілецької зброї. Саме на Донецькому напрямку ситуація найгарячіша, неспокійно і на Приморському. Та під постійним вогнем живуть не лише військові. В Жованці – це сіра зона. Люди позбавлені в оселях води, опалення, а подекуди й світла. Важко уявити таке існування, адже сюди не доїжджають навіть соцслужби. Наважуються проскочити хіба лише волонтери. Олексій Сімаков про виживання мирного люду на війні. Ми 50 років з дідом от здесь живемо. Діти народились тут, внуки народились. Мирне та радісне життя в цьому будинку на околиці Майорська скінчилося, коли у двері вдерлася війна. Діти поїхали, забрали онуків, а старенький пан Володимир та пані Раїса лишилися на лінії вогню. Снайперська залетіла от в вікно, і пробила, тут були щиток і железка. Все пробило і сюди загрузилось. Дірки від куль тут усюди. В стінах, у меблях, ба навіть у дровах, що акуратно складені в передпокої. Вони залітають в дрова, і я потім кидаємо дві пулі в печки. Бахнуло. Рвонуло так, що ледь хата не спалахнула. Якийсь час домівки не опалювали, аж поки волонтери привезли новий котел. А сьогодні стареньким допомогли ще й брезентом, аби дах заладнали, та фанерою, аби вікна позабивали. За півгода іменно от на Зайцево-Майорськ вже видано більше 20 тонн таких матеріалів швидкого реагування. Некоторі дома вже отримали по два, по три, по чотири рази. Тому що постійно йдуть обстріли на цій території. У так званій сірій зоні соціальні служби не працюють. А тому волонтери приїжджають сюди чи не щодня. Допомога потрібна багатьом. Приміром, у цій п'ятиповерхівці лишилися 22 родини. Це майже півбудинку. Світло буває не завжди. Води та опалення геть немає. Одягайся, холодно і сильно холодно. Старенькі пані Марія та пан Віктор живуть на горішньому поверсі. У квартирі холоднеча, на стінах пліснява, у вікнах дірки від куль. З усім цим упоратися господині в її 80 важкувато. Тут бодай водички принести вже добре. Ото я беру і ото несу на п'ятий етаж. А дід же нікуди. Дід вообще нікуди. Діду різко зробилося зле, коли почалися бойові дії. Пан Віктор тепер геть немічний. Бабуся просить волонтерів забрати їх до будинку для літніх. Дідусь радіє, але ледь пересуває ноги. От, смотрите, паличку вам несуть. Так лучше. Ой, большое спасибо вам. Стареньких привозять у Часів'яр, це місто під Бахмутом, і поселяють у приватному будинку. Віктор Ніколаєвич, ви обідати будете? Да. Пані Марія тепер не спатиме в одязі. Вона знімає куртку і сідає на зручне ліжко. Тепло, звісно, і уютно. У цій господі нині вже живе 15 дідусів та бабусь. Доброчинці про них усіляко піклуються. Є заботливий уход любящих жінок, теплий душ, туалет в домі. Тобто, дуже хороші умови. Скажімо так, майже на 3 зірки. Ми знаходимося на етапі дуже активного розвитку. Поки сусіди обживаються на новому місці, пані Раїса слухає українське радіо та пече. Їм із чоловіком теж пропонували звідси поїхати. Відмовилися, бо для них ці стіни – то ціле життя. Проте речі вже збирають на випадок евакуації. Об'явлення повісили, що вдруг обострення, треба буде виїжджати. Ну, з дідом утром почали збирати сумки. Раньше ми взагалі ночували. Сумка рядом, документи. Вон, видите, документи є. Все возле нас. От як на пороховій бочці. Схватили і побіжали. Так, да, ну якщо живий останешся. Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» СТБ.